Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Південні лани». З вами журналіст Олександр Молодцов. Африканська чума свиней, яка декілька тижнів тому була виявлена у Врадівському районі, стала справжнім лихом для місцевого тваринництва. Як влада намагається вирішити цю проблему? Дивіться далі. Мушу попередити, що деякі сцени цього сюжету не варто переглядати дітям та особливо чутливим громадянам. Наприкінці жовтня Державна ветеринарна служба оголосила про спалах африканської чуми свиней у Врадівці. Раніше випадки цього захворювання фіксувалися на території Київської, Сумської, Чернівецької, Рівненської, Полтавської та Чернігівської областей. Нині Врадівка знаходиться у зоні карантину. Створена спеціальна комісія, залучені всі служби – і ветеринари, і рятувальники, і правоохоронці. На виїздах – ветеринарно-міліцейські пости, цистерна з дезрозчином, дезбар'єр, перевірка і оприскування коліс вибуваючої техніки. З метою локалізації африканської чуми в Радівському районі, рішенням ДНПК при Врадівській райдержадміністрації накладено карантин на селище міського типу Врадівка. Також визначені зони – захисна зона і зона нагляду. Це 10-кілометрова зона захисту і 20-кілометрова зона нагляду навколо селища. Такі заходи виправдані. На сьогодні від цього захворювання немає вакцини. Єдиний спосіб боротьби з вірусом – це знищення поголів'я свиней у радіусі 20 кілометрів від виявленого осередку захворювання. Відбувається вилучення свиней, умертвіння їх і спалення. Цей захід він включає в собі, для того проводиться, щоб розірвати епізотичну цепочку розвитку цієї хвороби. Тобто, щоб вірус не вийшов далі з селища, відповідно до чинної інструкції, в селищі знищується все поголів'я. Однак така практика викликала, м'яко кажучи, нерозуміння і обурення місцевих мешканців. Врадівка завжди славилася своїм тваринництвом. Для багатьох врадіївчан худібка у підсобному господарстві – часто єдиний спосіб стабільного заробітку. Тепер же, відповідно до ветеринарних вимог, весь м'ясний бізнес буде фактично знищений. Тому вимогу здавати свиней на утилізацію сільчани сприйняли вкрай негативно. Люди, звичайно, відреагували досить бурно, я навіть і не пам'ятаю, скільки разів приходили до адміністрації, я виходив до людей. Але на сьогоднішній день вже всі чітко, ясно розуміють, нема альтернативи, як поголовне знищення свиней. Після оголошення про спалах африканської чуми у Врадівці під утилізацію вже потрапили 430 свиней. Утилізація мертвих тварин відбувається шляхом спалення на території однієї із колишніх молочно-товарних ферм. Це захворювання хоч і не становить небезпеки для людини, але абсолютно смертельне для свиней. І таким чином дуже збиткове для бюджету. Адже все свинопоголів'я в зоні карантину йде на спалення. Також знищенню підлягають і корми. В райдержадміністрації вже рахують збитки. Одне з найбільш болючих питань – компенсація господарям, які втратили свою худобину. Держава зобов'язана відшкодувати втрати. Нині на компенсаційні виплати вже передбачено 315 тисяч гривень. У Врадівці триває вилучення поголів'я і фіксація ваги тварин. Щойно буде встановлена остаточна ціна за кілограм, розпочнуться виплати компенсацій. Попередні ціни за кілограм живої ваги врадіївчан не вдовольнили. Те, що показує статистика, я навіть боюсь говорити на камеру, цю цифру вона ніяким чином не влаштовує населення. Тому йдуть напрацювання на те, щоб все-таки вирахувати ту приємливу ціну за кілограм, за вартість кілограма живої ваги, для того, щоб ми врешті-решт почали вже відшкодовувати. Тому населення, яке добровільно, підкреслюю, добровільно, здало на забій худобу. Масовість не впливає на ціну, принаймні на сьогоднішній день у нас такої методики нема. Скільки є кілограм чи тон, ціна буде єдина. Багато домогосподарств не оприлюднювали кількості утримуваної худоби. Вдалося дізнатися, що добровільно запропонували до утилізації своїх тварин поодинокі господарства. Є в поголів'я ферма, яка втратила 160 голів навіть.
Да, але ж це не ферма, знову таки. Форму 24 сільхозники знають, про що я мовлю, ніхто не здавав, тому що це було підсобне, так би мовити, виробництво. Да. Є такі, що поздавали, звичайно, і є такі, що ще не здали. На превеликий жаль, тільки що я тут проводив нараду з силовиками на предмет того, якби все-таки зайти в ті помешкання, де ми передбачаємо, знаходиться худоба. Ага, тобто не всі мешканці ще добровільно? Ще ніхто, не всі здали, не всі. Голова райдержадміністрації розповів про проведену роботу. Комісія «Подворові обходи. Фіксація». Ми, щоб зафіксувати це, пройшлися по всіх 53 вулицях, це 115 кілометрів тільки доріг з метою виявлення залишків худоби. Да, не всі відгукнулись, хто не відчиняв взагалі. Хто писав відмову, і такі люди є, що пишуть про те, що я вас не пущу. Є такі, що відреагували, звичайно, нормально. Є такі, що коли тільки почули про це, порізали, сховали її в банків, тушонку чи переробили. Але на сьогодні той масової кількості свиней в Радівці нема. Осталося їх, скажімо так, залишок порівняно з того, що було занадто мали, але їх також треба винищити. Все-таки це не, ну, не приїхала сюди якась карательна бригада, тому що за перших два дні перебування тут нас як тільки не називали, і фашисти, і все, що завгодно. Так, дійсно, от, дана ситуація на вигляд, вона нікому не приємна. Оці, коли машина з горою свиньми їде, везе на спалище, так, вогнище там, де спалюється. Але все-таки ці дії ми разом з жителями мусимо виконати. Проблема локалізації африканської чуми свиней у Врадіївці ускладнюється відсутністю точної цифри кількості свинопоголів'я у селищі. А карантин знімається лише на 40-й день після утилізації останньої голови. І ще потім півроку – обмеження на вирощування свинопоголів'я. Ситуація непроста і вже очевидно, що дуже збиткова. Про це говорили в ході сьогоднішньої наради в обласній державній адміністрації. Сільгосптоваровиробники та місцева влада повинні бути готовими до відповідних дій з локалізації африканської чуми свиней. Сусідні з Врадіївським райони вже впроваджують заходи наглядового характеру щодо відстеження переміщень тварин і належного контролю за м'ясною продукцією. Комісія створена, засідання було проведені. Позов виставлений ще з 1-го, з 27-го на 28-й, ще до засідання комісії. Завертали людей, які їхали з Владівського району за газом, щоб зловити свині. Завертали наших людей, їхали, чекали, там сказали, дешева свинина. Ну, перша паніка була збита зараз, ситуація контролюється. Що за ринком закрили? Ринок закрили продаж без ветеринарних документів. Тут все контролюється повністю. Все. Будь ласка, дякую. Є розуміння серед населення, серед продавців. Чи є зараз ризик розповсюдження цієї хвороби на інші райони? Сьогодні були представники районів і сусідні райони говорили, що у них більш-менш нормально. В облдержадміністрації побоюються розповсюдження чи робиться все необхідне? Ну дивіться, сама хвороба, вона ж народилась не у Врадіївці. Якось вона туди попала. Тому навіть якщо ми в Врадіївку цепимо, як би ми її не вцепили, але вона може прийти з інших джерел, вона може прийти з інших областей. Тут ну, гарантій ніяких не може бути. Тому превентивно треба було провести це засідання і хоча б очертити коло питань, з якими вони можуть зіткнутися. Розповіли і про місце, де було виявлено, імовірно, перший спалах африканської чуми свиней. За результатами епізотичного розслідування, приміщення, в якому утримувалися поголів'я свиней Шпіхарнюк Оксани Володимирівни, чи Олени Володимирівни, знаходиться на відстані близько 300 метрів від СМТ Врадіївка. Там утримувалось близько 37 голов свиней, з них 14 загинули, у тому числі 3 направлені на дослідження, а 11 трупів знаходились на території. Свині вищезазначеної громадянки були закуплені без відповідних ветеринарних документів з різних регіонів України. І в тому числі в Черкаській, Чернігівській, Київській області, що, можливо, спричинило завезення вірусу африканської чуми свиней з неблагополучних регіонів України. Ситуація зараз під контролем, заходи виконуються, проводимо всі необхідні
заходи щодо ліквідації захворювання. Актуальним є і буде залишатися питання виплати компенсації для господарів, які втратили свою худобу. Відповідно до 1003 постанови, розмір завданої шкоди затверджує комісія на підставі заяви або клопотання та відповідно до методики саме щодо оцінювання збитків при виникненні надзвичайної ситуації від 2002 року номер 175 за формулою, яка зазначалась раніше, тобто середня ринкова ціна помножається на кілограми. Якщо сільськогосподарські тварини були застраховані, то в даному випадку вартість свини компенсує страхова компанія. Виплати розпочнуться після встановлення повного обсягу отриманих збитків. Алгоритм дій наступний. Щодо компенсації населення вартості вилучених свиней. Компенсація населення здійснюється відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів 2012 року номер 1003. Проводиться у такому порядку. Фізична або юридична особа подає до комісії заяву або клопотання про відшкодування майнової шкоди для вилучення свиней. В заяві зазначаються там певні дані про особу, яка звертається, це є в постанові, це можна переглянути там. Потім заява або клопотання подається до відповідної комісії за місцем запровадження карантинного режиму. Комісія протягом 3 днів розглядає уточний розмір завданої майнової шкоди. Ніякої боротьби з наслідками, ніякого відшкодування майнової шкоди без коштів ви зробити не зможете. І дуже багато буде залежати саме від того, як швидко ви зробите розрахунки збитків. Саме для цього ми і запросили спеціаліста. Плюс департамент фінансів для того, щоб отримати кошти з резервного фонду обласного чи державного, треба буде отримати висновок стосовно спроможності місцевих бюджетів. І тут ваш керівник департаменту фінансів вам повинен бути надати відповідний аналіз. Щодо самої події, надзвичайно, якщо вже вона станеться, то у разі виявлення захворювання я особисто приїду в район і особисто буду контролювати організаційні питання. Також зі мною приїде начальник обласного управління ветеринарної медицини Калнаус Олег Робертович. І, як правило, Київ присилає спеціаліста Державної ветеринарної служби України. Так що сам на сам ви не останетесь. Питання роботи з виплатами компенсацій на контролі облдержадміністрації. Треба все ж таки отримати розмір збитків, ми ж не будемо там за кожним окремим випадком виділяти гроші з резервного фонду, тим паче, що там досить складна процедура, як розрахунок сам досить складний, так і процедура видачі досить складна. Тому, звісно, що по кожному окремому випадку виплати не будуть робитись. Скажіть, будь ласка, по Врадівському району якісь є вже попередні хоча б цифри? Наскільки там ця вся зараза принесла збитків? Чи ще навіть не сідали рахувати? Є попередній збиток, є попередній розрахунок, який відправили на Кабінет міністрів, там 24 з чимось там мільйони гривень. Але там 22 мільйона забивається на відшкодування майнової шкоди. Тобто в самій Врадівці, як показує досвід, і це не тільки Врадівка, у нас людина декларує, що в неї одна свиня, для того, щоб коли вона поведе її на базар, могла взяти справку в сільраді. А скільки там їх на самій справі, вона не зрозуміла. Мова йде про компенсацію в тому випадку, якщо людина добровільно показує своїх свинок, чи просто буває так, що не 10, а насправді 100, але претендує на повну кількість компенсації? Там приходить, взагалі та зведена група, да, вона ж складає акт, і там по факту дивляться, скільки цих свиней, скільки вони важать, і складається акт, там все дуже серйозно. Окрема увага – роботі зведених груп, які працюватимуть з населенням. Вони повинні вилучати та відправляти на утилізацію свиней. В залежності від кількості таких свиней, котрих потрібно буде вилучати, у вас буде створено від 1 до 4 таких груп. В склад групи повинен входити представник РДА, він же буде старшою групи. Бажано, щоб це був працівник не нижче керівника структурного підрозділу райдержадміністрації. ДСНС – 4 особи.
ветеринари – дві особи, міліціонер буде достатньо одної особи, і також повинен з вами бути представник органу місцевого самоврядування. Для того, щоб оперативно визначити персональний склад групи, а вам це дійсно треба буде робити дуже оперативно, необхідно, щоб у голови були списки всіх задіяних осіб по кожному підрозділу або службі. Тобто залучили пожежників, головний пожежник, представник ДСНС, повинен надати повністю перелік як осіб, які будуть від його служби задіяні, як і тих, яких запросили з сусідніх районів або з області. І так по кожній службі, і по ветеринарам, і по міліції, і по всім. Голови райдержадміністрації отримають всі необхідні матеріали та інформацію з організації заходів попереджувального характеру проти африканської чуми свиней на місцях. До того ж, головам районів поставлене завдання – провести точний облік свинопоголів'я, щоб знати обсяг роботи у випадку виявлення захворювання. Нещодавно ми зустрілися з представниками науки, які докладно розповіли про це захворювання, про африканську чуму свиней. Я пропоную нашим глядачам разом з нами подивитися інформаційний сюжет. Племінне господарство, сільськогосподарський виробничий кооператив агрофірма «Мігсервіс Агро» Новоодеського району зараз утримує близько 4 тисяч свиней. Тож ми можемо подивитися, яким чином на цьому підприємстві доглядають за своїми свинками і як вони стережуть їх від цієї хвороби. Прошу сюжет. На одній фермі знаходяться основні свиноматки і кнури, а також цех дорощування. Друга називається ферма відгодівлі. Там знаходиться ремонтний молодняк та молодняк на відгодівлю, тобто на племінний продаж і на забій. Враховуючи значне поголів'я, роботи вистачає і ветеринарній службі. Профілактика, лічення болезней свиней, свинопоголов'я. В принципе, все этим сказано. Свиньи у нас болеют не часто, можно сказать, даже редко, потому что мы занимаемся в большей степени профилактикой болезни. Серед нових загроз – африканська чума свиней. Нещодавно зафіксована в Україні, на Київщині. Хоча хвороба не несе небезпеку людині, але здатна дуже швидко поширюватися серед свиней. Тому потрібні серйозні профілактичні заходи. Против африканской чумы вакцины в настоящее время не существуют. Ведутся разработки где-то в Российской Федерации, скорее всего, где-то в пределах 5-6-7 лет вакцина появится, конечно, и у нас, я думаю. Но пока вакцины, к сожалению, нет. Мы можем делать только профилактику к недопущению вируса в хозяйство свиноводческое, и все. По-перше, слід унеможливити потрапляння інфекції на ферму разом з носієм – гризунами, птахами. Для цього встановлюють високі міцні паркани, на вікнах – грати. Помимо того, ми производимо профілактичну дезінфекцію поміщень, непосредственно поверхність тіла животного. На входах-виходах, якщо ви бачили, стоять у нас дисковрики со специальным дизраствором. И на въезде в животноводческий комплекс стоят дизбарьеры, наполненные тоже дезинфектантами. Отож, ми побачили, як ведеться ця робота на підприємстві Новоодеського району. Отож, хотів би, щоб ви дали свій короткий коментар. Що повинен знати господар, щоб його підопічні свинки не отримали це захворювання? На що треба звернути увагу йому? Ну, при вирощенні свиней бажано, щоб господарство, яке займається цим виробництвом свинини, були господарствами закритого типу. Тобто, щоб в це господарство не могли попасти посторонні люди, воно повинно бути закрите для посторонніх відвідувачів. Далі, повинно бути забор хороший, де з бар'єрами для проїзду транспорту. Те, що ми бачили, так? Так, те, що ми бачили. Там дійсно підтримується підтримується виробництво у закритому режимі. От. І слідкувати за
кормами, які поступають на підприємство. Особливо ну, для підприємств, які виробляють свинину, бажано, щоб не було кормів ну, тваринного походження, тобто відходів від виробництва свинини. Якщо навіть такі корма є, то їх треба знезаражувати шляхом нагрівання протягом 30 хвилин. Від температури 100 градусів 30 хвилин. От. Ну і робити постійно дезінфекції. От в господарстві повинен бути ну, згідно календарних заходів, які є в господарстві. А звичайно, для підсобних підприємств теж повинен бути все-таки закритий тип. От. Не закуповувати свиней невідведених для цього місцях. От, і без супровідних ветеринарних документів. Тобто, що свині повинні бути все-таки перевірені, здорові от, у цьому інфекційному відношенні. Я б хотів ще додати. Для підприємств, які займаються свининою на промисловому рівні, тобто інтенсивно, необхідно чітко усвідомлювати ну, безпеку, яка їм загрожує. І як сказав Стах Петрович, я хочу додати, що не тільки унеможливе потрапляння сторонніх осіб на підприємство, а це повинні бути спеціалізовані санітарні пропускники, в яких людина, яка працює на цьому підприємстві, приходить, знімає свою одежу, з якою вона прийшла з дому і йшла по вулиці, приймає душ і передягається в цю одежу, яку вона буде йти працювати і обслуговувати свиней. Щодо дезінфекції, то дезінфектанти треба використовувати високого рівня, сучасні дезінфектанти, які не уб'ють цей вірус, але зменшують його ну, шкоду для підприємств. Також ну, ще необхідно звертати увагу, тому що ця зараза може передаватися любими гризунами, птахами. Це необхідно унеможливлювати присутність птахів в підприємствах. Зачастую на підприємствах дуже часто зустрічаю, що і в приміщеннях, де утримуються свині, і птахи знаходяться, які можуть переносити цей вірус. Також слідкувати за поставниками кормів. Це дуже особливо, тому що з кормами може потрапляти дуже багато проблем. Ну і можна додати, да, що звичайно треба проводити своєчасну дератизацію, тобто знищення гризунів, бо вони можуть перебігати з одного. Тобто я так зрозумів, що ця зараза вражає не лише свиней, так? Ні, вона вражає тільки свиней, але переносниками можуть бути інші тварини. Ну, наприклад, ті ж щурі, миші, гризуни, і можуть бути переносчиками і птахи. І так же само може переносити і людина, яка ну, контактує з хворими. І може на взутті, на предметах догляду за тваринами, транспорт може переносити, стічні води можуть переносити цього збудника. Тим паче, що він виділяється практично з всіма виділеннями, навіть з видихуваним повітрям хворих свиней. От, так що... Чи є хвороби подібні до цієї африканської чуми? Які вони, які схожі є? Ну, подібні хвороби є, звичайно, але їх треба диференціювати, і цим займається, звичайно, займаються лабораторії. Ну, подібна хвороба – це класична чума, от, але збудник інший. Вірус, теж вірусне захворювання, але збудник зовсім інший. І клініка трошки відрізняється, і патологоанатомічні зміни є, які. Ну, наприклад, при класичній чумі селезінка не збільшена, а при африканській чумі селезінка збільшена там три і навіть більше разів. Подібна бешиха свиней в якійсь мірі, тому що там є враження шкіри, так як і при африканській чумі. Ну, подібний пастереліоз, подібний, ну, в якійсь мірі подібний і сальмонельоз.
Але обов'язково діагноз все-таки ставлять фахівці ветеринарної медицини і обов'язково лабораторна діагностика. В тому числі і навіть постановка біопроби. Ну, біопробу ставлять так само на свинях, але свині повинні бути щеплені проти класичної чуми. Давайте поговоримо про щеплення. В сюжеті ваш колега-ветеринар, він розповідав, що вакцини немає, і вона з'явиться там наступні 5-7 років. Як насправді справи з вакцинами? Чи є вони, чи немає? Я можу прокоментувати. Вакцини на сьогоднішній день немає. Активно розробляють вакцину, дійсно, в Росії розробляється активна вакцина, і в Іспанії. Проблема в тому, що при африканській чумі йдуть імунні реакції, виробляються антитіла, імуноглобуліни, але вірус нейтралізуючих антитіл не виробляється. І тому всі спроби зробити таку вакцину не увінчалися поки що успіхом. Застосування ослабленого віруса, так як при деяких інших хворобах, не дає ефекту, так як не виробляється вірус нейтралізуючі антитіла, і ослаблений вірус навпаки може створити таку ситуацію, що свині, які були щеплені, стають вірусоносіями. На цьому час програми «Південні лани» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. Творча група телеканалу «Миколаїв» бажає вам приємного вечора.